Не той корм. Це для цуценят просто. А я не цуцик, кажи, да? Що ж мені корм для цуценят? Я ж не цуцик, я вже доросла собака. Серйозно, іди сюди, іди сюди, іди сюди. Іди, я тебе поглажу. Не бійся. Это такі класні вони, да? А он стрелка сейчас прибежать и поедет. Ну, понятно.